А далі ми хочемо розказати ще про одного футболіста, який став героєм нашого наступного матеріалу, адже має дуже цікаву історію. Це капітан Вінницької Ниви, камерунець Колінс Нгага. З ним наш кореспондент Олександр Залогутогорський познайомився під час минулого туру розіграшу Кубка України. Його дуже здивувало, що легіонер так вільно володіє російською мовою. Як виявилося, він володіє 5 мовами, тим паче і українською. Адже має українську дружину, навчається в українському університеті і вже має український паспорт. Тож далі, дуже цікава історія камерунського футболіста, який є все – футбол, травми, музика і кохання. Як молодому камерунському футболісту потрапити до чемпіонату України? Напевно, потрібен юнкий агент, важливі знайомі, зв'язки в українському футболі. Але можна обрати цікавіший і тернистіший шлях – ризикнути і поїхати на навчання. Саме так зробив Колінс Нгага і вступив на факультет менеджменту Вінницького національного технічного університету. Хто би міг подумати, що доля поєднає Колінса з Україною назавжди? Це була ініціатива Колінса – зустріти нас на вокзалі. Вінниця тепер його дім. А він дуже гостинний господар. 14 років тому він опинився тут уперше. І вперше побачив сніг. 12 ноября 2002 року. Я чітко пам'ятаю. Що було? Я насправді не розумів, що відбувається. Тобто для мене, щось таке біле, холодне. Тоді студент Нгага вирішив поєднати навчання і футбол. Грав за команду університету, шукав свій шанс потрапити у професіональний клуб. Але кар'єра пішла вгору у Молдові. В команді Ністру з містечка Атаки нападник Нгага вистрілив. 2 фінали кубка, визнання найкращим гравцем чемпіонату. І саме під час футбольного періоду в Молдові Колінс побудував родину в Україні. Перші слова українського – сніданок, гроші, зупинка, кохання. Так. Не знаю. Самі близькі слова, мабуть. Я коли приїхав, я ж не знав, там, остановіться, будь ласка, на остановці, там, або зробіть остановку, там, зупинка. Що ще там? Сніданок. Сніданок, це зрозуміло, так. Гроші теж. Гроші, як же без грошей, так. Ну, а кохання, то ви дружину зустріли. Так. Такими були молодими. Чим він здивував? Не знаю, якоюсь толерантністю своєю, вихованістю своєю. Мені було комфортно, якби я відтоді і до цих пір інших людей, інших чоловіків навіть не бачу. Тобто для мене всі люди як люди, а один чоловік справжній – це мій чоловік. Були доволі трудні моменти. И она всегда была рядом. То есть я думаю, что именно благодаря ей я смог и адаптироваться, и я даже не побоюсь сказать, чего-то достиг. Це був перший тур новоствореної української прем'єр-ліги. Напевно, головний тренер в кар'єрі Колінса Нгаги Анатолій Волобуєв тоді здобув нічию у матчі проти бронзового металіста. Його «Зоря» зрівняла рахунок на 87-й хвилині. 1-1. І зробив це, звичайно, Нгаха. Подивіться, яка пластичність, який стрибок і яка драма. У вищому дивізіоні Колінсу залишилося зіграти 2 хвилини. Анатолий Иванович говорит, что как раз он думал, меня поменять. И тут этот роковой момент наступил. Слюсар дуже грубо в'їхав в опорну ногу Нгахи. Травма, яку потім поглибили лікарі. Лучшему игроку матча. Лучше бы не дали, а остался здоровым. Все началось с врачебной ошибки. Все врачи увидели, что есть вывих в голеностопе, но никто не заметил, что есть перелом малоберцовой кости, потому что опухала нога именно на уровне голеностопа. А обнаружили этот перелом, когда уже кость начала срастаться. Пришлось лечиться долго, 1,5 года, может быть.
перенес 6 операций где-то. С такой травмой, как бы, через месяца два люди выходят на поле, и все, все хорошо. Сын помогал, сын костыли подавал, он, мне кажется, когда был совсем маленький, он просто не помнит папу, ну, ходящего на своих двух ногах. Старшому сину Колінса Івану Нгасі лише 9, але в нього вже велика колекція медалей і кубків. Нападник, як і тато у розпалі кар'єри. Тут Ваня займається. От це його уголок, він тут уроки робить. Тільки цікаво уроки, як робить, якщо у нього головна книга. От він з Месі фотографувався. Ваня почав ходити, він пішов за м'ячом. І відтоді в нього інші іграшки немає. Всі іграшки, які ми купували, це так було на кілька хвилин. Він погрався і м'яч. І він, ну, він постійно з м'ячом. Навіть він говорить, я кажу, не бий дома м'яч. Це моя нога сама. На кого хочеш бути схожий? На свого папу. Щоб я забивав голи, як він. Щоб я грав хорошо, як він. А якщо з якихось зірок? Ну, як там є один ігрок Пілі, який забив 1000 голів, то я хочу, як він, бути. А ще, на відміну від батька, Ваня Шульга. Такі футболісти в Україні завжди в дефіциті. Є парень, так що будемо допомагати на усиленні збірної України. Я їду додому. Дома это я в Вінницю приїжджаю, а якщо я їду на родину, то я лечу в Камерун. Так Колінс Нгаха співає. Свого часу він навіть записав диск. Куплети французькою, приспів українською. Україна, чорні та моторні в твоїх очах, а я їду додому. Це хто? Хто це? Хто це? Не знаєш? Не. На папу. Це папа. Це папа. Колінс Нгаха багато поїздив Україною. З Алчевською сталлю як капітан виходив у прем'єр-лігу, але знову не зіграв в еліті. Клуб відмовився. Тепер Нгаха капітанить і забиває за Вінницьку Ниву в другій лізі. Колінс вже не нападник. Центральний півзахисник. Скеля у центрі поля. Суперники просто не можуть відібрати у нього м'яч. І головне, Нгаха – великий авторитет і підтримка для партнерів. Дай Бог йому здоров'я ще, і щоб не було травм. Я думаю, що він при такому розкладі, у всякому випадку, в професіоналах другої ліги він може грати і ще років 5. Спасибо тренеру, ну, до 40. Він створив чудову родину в Україні. Дружина Юлія, сини Іван і Крістіан. Та й сам Колінс вже став українцем, отримав громадянство, а в майбутньому може стати українським тренером, взимку здаватиме останні іспити на категорію Б. Все, що відбувається в нашій країні, дуже його зачіпає, і він точно знає, що Україні побажати. Міру, і спокою, щоб Україна потрапила на чемпіонат міру, і все буде добре. Хоч я чорний та мотурний, не такий я, як усі. І мене дівчата люблять, бо співаю я пісні. Співаю їм пісні.